У вас є непотрібна комп'ютерна техніка, і ви не знаєте, що з нею робити? Ви можете пожертвувати її міжнародній некомерційній організації LabDorg. Так ви допоможете зробити світ навколо трохи краще. LabDorg передає вашу комп'ютерну техніку по всьому світу, туди, де освіта найбільш необхідна. LabDorg видаляє всю інформацію попередніх користувачів і завантажує навчальні програми для дітей на їхній рідній мові. Потім волонтери передають вашу комп'ютерну техніку школам, дитячим будинкам та іншим організаціям, зайнятим у сфері навчання і освіти. У вас є можливість відслідковувати процес передачі комп'ютерної техніки онлайн. Діти і біженці навчаються за допомогою переданої вами комп'ютерної техніки, набувають IT-навички і розвиваються далі. Комп'ютерна техніка непридатна до роботи, безкоштовно обмінюється, піддається фінальній утилізації. LabDorg. Разом ми можемо допомогти.